Сьогодні дорожня техніка працює на виїзді з села Мілуватка. Роботи по цій ділянці протяжністю 5 кілометрів 700 метрів розпочались 30 березня. Наразі тут екскаватором упорядковують узбіччя. Зараз укладено перший шар, вирівнюючий шар протяжністю десь 2 кілометри. І також верхній слой товщиною 5 сантиметрів, десь теж до 2 кілометрів. Також вчора пройшли ще десь 1,5 кілометра ділянку нижнім слоєм вирівнюючим. Працюють неподалік приватних будинків. Хай роблять, зато буде гарна дорога в нас. Оце поза той год вони ремонтували, самі ці дірки, а там же ж вони не трогали її. Хороша тепер буде дорога. Зроблять нам, буде клас. Дорожники лагодять дорожню фрезу, якою знімають старе асфальтне покриття. В'ячеслав Волков їздить цією трасою чи не щодня. По Мілуватці була дорога частково відремонтована, а от від Мілуватці до Краснорічинського, так як і зараз, дороги немає. Але чомусь розпочали роботу там, де ще можна було проїхати. Замовником робіти з ремонту цієї ділянки дороги є департамент розвитку та утримання мережі автодоріг Луганської ОДА. Вартість, згідно даних офіційного вісника державних закупівель, складає понад 46 мільйонів гривень. Асфальт возитимуть сюди зі Сватового. Завдяки тому, що розстояння між Сватово та Мілуватки так десь до 5 кілометрів, то будівництво відбувається великими темпами, швидко. Завершити ремонт на ділянці траси Сватове-Новомикільське-Краснорічинське планують восени. Юлія Щербак, новини на Суспільному.